Поминальні дні вдома. Дніпровські кладовища закрили до кінця карантину через коронавірус. Таке рішення ухвалила комісія з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації природного характеру. Відтак, із 23 квітня відвідувати кладовища заборонено. Винятком є лише поховання померлих, але за умови, що на церемонії не більше 10 присутніх. За дотриманням нових обмежень слідкуватиме муніципальна варта. Убедительно просим всех жителей воздержаться от посещения кладбищ в поминальные дни. Также сообщаем, что общественный транспорт не будет осуществлять в этом году никаких подвозов на кладбища города. В нынешней ситуации это достаточно опасно для вашего здоровья. Вы видите, чем закончилось поедание пасок в пасхальную ночь. У нас сразу появился скачок. Давайте не будем допускать подобных ошибок.